Ми за оновлений склад ЦВК, тому що до президентських, а потім парламентських чергових виборів маємо підійти вже з легітимним працездатним ЦВК. До того ж, у нас зависли вибори у деяких ОТГ. Тому ще раз наголошую, склад ЦВК треба оновлювати і не зволікати. Але ситуація, коли подання президента містить 14 кандидатів на 13 посад членів ЦВК, щонайменше незрозуміла більшості зали, її голосування доказало в четвер. Вийти з неї можна лише через нове подання президента з 13 прізвищами на 13 вакансій. Народний фронт підтримує вимогу про представництво всіх фракцій і груп у складі членів ЦВК. Це відповідає принципам Парламентської асамблеї Ради Європи. І це необхідно зробити, щоб уникнути пропагандистських маніпуляцій, особливо в іноземних засобах масової інформації. Щоб потім з телеефірів ніхто не говорив, що вибори нелегітимні, недемократичні, бо проведені ЦВК, яка обрана в недемократичний і непрозорий спосіб. Так, діюче виборче законодавство не передбачає такого квотного представництва, але й не забороняє його. Але Народний фронт завжди стояв і стоятиме на засаді проведення вільних демократичних виборів, щоб не було навіть натяків на можливість узурпації членів ЦВК в одних руках, в одної політичної сили. І наостанок. Ми підтримуємо пропозицію наших міжнародних партнерів щодо внесення правки в закон про антикорупційний суд про підсудність новому суду справ, спрямованих в інші суди до моменту створення антикорупційного суду.